Мама Кузьми, Ольга Михайлівна сьогодні про кримінальне провадження і спадщину, пісенну спадщину її сина ексклюзивно на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський і я без камер не працюю. Отже, пісенна спадщина майже 7 років після загибелі Андрія. Багато претендентів, Moon Records, Андрій Пасічник, екс-учасники гурту Скрябін, ще композитори. Усі хочуть отримати свою частку і вважають це правильно. Що там було з вас з цією заявою? Тому що ви казали, зараз вас звинувачують у тому, що вас заставляли читати цю заяву. Що вас чи не з пістолетом приходили і читали? Змушена надати публічному розголосу ситуації, яка склалася, і попросити вас максимально розповсюдити її, щоб суспільство знало, як ганьблять і розкрадають авторські права Кузьми після його смерті. Що ви скажете? Прекрасно знає, пасічник дурню сказав, потім пожалів. Тому що я з ним переписуюся у Вайбері. А як же? Я постійно з ним переписувалася в Вайбері, то вже ми просто вчора ми поставили крапку над «і». Він сказав, Михайло, нам нічого з вами розмовляти, нам нічого ділити. Все поділиться. Але Правильно. 38 блокувань відео. Ваш YouTube-канал Андрія Який майже не міг закрили. загинути цей канал, пропасти? Це, про що це свідчить? Про що це свідчить, що він отаке робить, такі речі? Ну, хочуть перекрити, як ви Значить, кажете. дивіться, справа в тому, що, ну, хай попробуй ще раз. Що буде? Ну, що буде, хай Буде ще раз війна. покаже. Справа в тому, що ну, я там не обіцяю йому війни, буде якась справедливість, напевно, нарешті, скільки людина може дурні робити. Справа в тому, що я з ним дуже добре знайома, щоб ви розуміли. В 2015 році, після смерті Андрія, може бути місяць, ще 40 днів точно не було. Як я бачу в інтернеті, вже Андрієві пісні кольорові, вже переміж. Уже автора пісні вже інакшого назначили. Я дзвоню до нього, що сталося, кажу. Да вот, понимаете, он сказал, що от Андрій погиб, а у нього, значить, нічого жити, йому треба пісні. Я тільки 4, я приїхала, він показує листок, там 15 написано. Тільки ще 15 не писань. підписано. А я вже тоді мала домовлено, що мене один депутат Верховної Ради повинен був завести просто до Петра Олексійовича. Ми якраз перед тим Порошенко. одержували, ми одержували тоді якраз орден. Перед тим, я думаю, він не пам'ятав. І я хотіла просто на них поскаржитися. І йому, очевидно, донесли, тому що він дуже скоро погодився. І на другий день він мені дав, у мене там наверху є цілий альбом, де було виписано авторство Андрія. І от того всього, що він зараз мурижить, все то написано на Андрія, там є якийсь Молотов 20 Шура, там ще щось там є. Але фактично цей. От. І воно було до тих пір, поки він знову. Що відбувається з пасічником? Пасічнику треба одну просту річ зробити. Відкрити електронний кабінет Андрія, показати звіт. І поділити, свої взяти, бо воно якісь там має, суміжні хлопцям заплатити. І віддати Андрію решту. Він нас, щоб ви розуміли, громадянин Чехії. Секундочку. Він Значить, має YouTube-канал Moon Record. Він все має. Він все має. Він має авторство, у нього є все, звітність у Москві. Він має Moon Records Росія, а суміжні в нього в Празі. Moon Records Прага. А тут у нього нічого нема. Тут нього я була в нього там на тому. Це п'ятиповерховий будинок Хрущовка, але весь підвал, то сидять хлопці з навушниками і виловлюють з ефірів все, що вони мають, розумієте. Що не виловили там, так вони виловлюють чуди. От він з того і живе. Він обманув багатьох людей. Ну, наприклад, Святослав Вакарчук давно забрав від нього все, просто скільки міг вирвати. Ну, у Вакарчука там інакше. Там ціла така компанія працює. Можна, він не тільки лірик, супер, він ще і суперфізик. Тобто він прораховує,
кроки, і це в нього що зробив береш. Кравчук? Він забрав усі пісні з Moon Records? Він забрав всі свої, все своє звітам, всі права, все, то є, він нічого не ділить з ним. Не знаю, в яких умовах він забрав. Ну, він казав, що це було дуже важко. Дуже важко. Дуже важко, бо ми думали, може, поможе. Він каже, ну це так. Настільки каже. Що зараз каже він? Що все-таки багато претендентів нових з'явилося? А чому зараз з'явилося? Не розумію, пані Оля. Тому, сім що... років пройшло. Я вам ще одно скажу. Він оцим моїм... Оцим моїм старим скрябінцям, моїм, бо вони вже, як мій мішок бульби, який я нанесу на плечах, так? Він їм подав таку ідею. А зачем вам от якісь калорифери, там була пісня написана, татко хворий, про п'яного татка, так? Зачем вам це? Лучше от ви там написане три, значить, все поділіть, всі 60 пісень на всіх. Тобто не важливо, що Андрій писав «Пінгвін і птахи», а він має мати із татко, а татко хорий не продається і ніколи не продасться, і калорифер ніколи не продасться, і ще щось там не продасться. А ви от колективне творчество, і тому оцей от, що я вам показувала, з ним, типу Мефістофель, Женька казала, так? Там треба його з ним очку допустити. Тому він вирішив, що колективна творчість лучшая із лучших. Це значить, це значить так. Скажіть мені, чи, наприклад, Світлана, Барбара, вони живуть з цього достатньо? Ні. Наскільки? Ні. Вони нічого не дістають поки. Воно все заморожено. Тому що, як коли пред'являє претензії якась друга сторона, так, воно все заморожується. Але оці, ну, там 6 років перших, вони отримали? Я вам розказую, що воно так тягло. Не отримувала, бо було 1994, 44 гривні в місяць за 2 роки і 9 місяців. Хто це буде одержувати? Це то мене дзвоник коштує 30. Сміх і гріх. Ну це ж собі, розумієте. Так це виходить, оці кошти отримала Moon Records. І тримає. І тримає. Або прокутнула. Тому ви відкрили кримінальне провадження? Це не я відкрила, це відкрила ТОВ «Скрябін» нас є, товариство обмеженої відповідальності. Директор Людмила Зубрій нас сказав, що це неможливо, воно бачить все по цих. Він не відкриває серверів оцих. Там, де Андріїв кабінет. Відкрий і покажи, скільки. Ви розумієте, коли з 15-го року ті пісні звучали на всіх платформах, на... це було щось страшне. Так. До речі, до... Настільки не слухала, як після. Ну так, воно так є. На жаль. Знаєте, я колись вчила завжди там і училищі, і потім в муспеді, вчила історію світової музики. І завжди. Слава прийшла після смерті. Ну так є, таке життя, такі люди і таке все. І відкриваєшся з часом ті тексти, ті всі люди. Він же нам то казав. Але коли був похорон, вони вже тоді зрозуміли. Тому що от та вся площа була. Всі квіти були в центрі викуплені, так. Вся площа була заповнена. І я думаю, Боже, він же нічим не мічок тут був. А на другу ті прийшли від садового і сказали, що ми договорилися з церквою Преображення там в центрі. Я думаю, що я буду робити у пустій церкві? Про що ви говорите? Зробили поміст дерев'яний. Люди йшли, і падав сніг з дощами. Так. Це було щось, і коли я вийшла, Андрій каже, висли, сказали, ті люди стояли і плескали всі. Я сказав, видно, Андрійчик, ти щось зробив для тих людей, що вони так. Розумієте, і скільки б вони не дерлися, оті от анальфабети, а скільки б вони не розказували, які вони автори, і що вони писали, і скільки б вони не розказували про свою, як кажуть, частку там. Ну, просто мені їх шкода, як таких. Чи питання? Я ще одне слово, бо я забудуся. І коли вони сказали, що буде... Це їх вже пасічник так намовляє. Так. Він сказав, я буду авторов буде він, як називається, захищати. Можливо, в них є певна схема, чи там... Так, чорт, я знаю, хай там своїм схема. Але вони поставили Андрію 16%. 16%? Чому так? 16%, я не знаю. От тих 16% мене просто, чекай, а воно що взагалі плете? А воно що плете? Добре, ви разом писали. Ви разом, що там ще робили? Поети, композитори. Андрій, як сказав оцей от наш Звулінський, так Андрій завжди писав і там, і нам. Він писав клавішні, це значить основа любої пісні.
клавішний, бо там треба гармонію. Так, гармонію. І ота гармонія називається риба. І вони до тої риби, оті анальфабети, доєднує бас, гітару. Розумієте? 16%. А де є то, що Андрій співав за вас всіх? Ольга Михайлівна, наступне питання. Чи проживає фінансові труднощі зараз ваша родина? Ні. Ми достатньо, самодостатні люди. От. Це ж не тільки оцим жив Андрій, так? Їхній дитина. Ми не проживаємо на щастя. Просто хочеться справедливості. А як? Хай нам віддадуть наше. Ви чули, що він сказав на ЖВЛ? Після інтерв'ю з Ольгою Михайлівною ми звернулися до Moon Records, який спростував всі звинувачення. Генеральний директор музичного лейблу Андрій Пасічник каже, що гроші вони виплачують справно і йдеться про мільйони гривень. Значить, коли чому? Мою ЖВЛ недавно знімали, воно мало бути приурочено до дня народження Андрія, але затягнулося. Так і приїжджала ЖВЛ, знімали Новояворську. Я хотіла, щоб показали той мурал, який зробили минулого року. Люди роблять мурали, називають вулиці, а воно ходить. 16%. І приїхав оцей з ЖВЛ, високий такий влад якийсь хлопець, 3 години мурижив мене. Я йому розказувала, знову ж отак же ж. Звичайно, все було вихолощено. І я йому пишу, дзвоню йому. От якби в понеділок повинен був, не в той, а ну, в понеділок, так? Мав бути то ЖВЛ відкриватися сезон. Я кажу, Влад, ви вже, ну, мені цікаво, що він там лише. Ой, ви знаєте, а до нас прибігав, узнав, що ви знімалися у нас, до нас прибігав Пасічник. І сказав, щоб ми його зняли. Я кажу, а я далі включила, так? І що, кажу, ну, ми його зняли. Я кажу, ах, ви ж безсовісні, а у вас який формат? Що, журналістське розслідування? Де треба і одного, і другого. Правильно? Є, існує таке журналістське розслідування. Ну, баланс ЖВЛ. Думок. Те, що вони дають його думку важко. У вас же ЖВЛ. А хто у нас ВЛ? Ольга Михайлівна, ВЛ. А Пасічник хто у нас? Він не ВЛ. А він чому попадає туди? От каже, як він попаде в камеру після своїх отих, тоді будете ходити в камеру і знімати його життя. Добре. Це... Ваші дії, чи узгоджуєте ви ці дії зі Світланою? Вона... Абсолютно, абсолютно. Не узгоджуєте? Абсолютно узгоджуємо. Ага. Я маю певну свободу, як мама. Так. То, що я можу сказати, не можу сказати, вона, допустимо, правильно? Значить, я сказала своєму юристу. Так. Юрист дійшов до продюсера цього. Сказав, значить так. Наше інтерв'ю рівно, як і ваше, наше. Так. По половині. Значить, не зробите зараз, не вихолостите оцього. Значить, ми забороняємо, він буде його ставити. І так, і сяк, вони крутили. Юрист у мене, звичайно, там з такою освітою, що тут не проведеш. І все одно проходить без нього, без Пасічника. А зато виходять ведучі в кінці. Щоб ви розуміли, ніхто з моїх знайомих і Світлани не звернув на це увагу. І в кінці вони говорять. Значить, ми закінчили, все, так. Я своє сказала, а в кінці вони двоє виходять і говорять. Ми подзвонили до Пасічника. Чому не дзвонили до Пасічника? Пасічник спростував це все і сказав, що неправда, всі гроші виплачені. Мільйони гривень. Це... Мільйони. Я бачив, що він казав, що понад мільйони. Да, понад... Мільйони, там є і. І от я йому написала про ті мільйони. Ексклюзив. Що написала Ольга Михайлівна Андрію Пасічнику? Вперше на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Нам виплачено роялті в огромному розмірі і живому Андрію, і вже після смерті непосредственно Світлані Бабійчук, його супруги. На все це є, звісно ж, доказательства. У нас все це зафіксовано, всі проплати осуществлені, і вони мають в тому числі документальне підтвердження. Ну що, мільйонний наш боржник? Як здорово розколовся на телебаченні про мільйонні виплати сім'ї. Значить, що вони в тебе є, бо з якого дива така заява на всю Україну. А цим косякам авторов теж пообіцяв мільйони. Ну, тепер держися. Ці вони з тебе не злізуть. Це ж таку єресь ляпнути. Чисто гебелівська методика. Брешу, що хочу.
там видно, що буде. Просто цирк. А 65 гривень і ще 30 копійок з твоїх звітів не цирк? Маніпулював авторством пісень Андрія. Ще, напевно, і 9 днів після смерті не прийшло, то про те, що я казала. 15 пісень хотів переписати на МУН, тільки щоб Бог втрутився і дав по пальцях. Ти чому не захищаєш права Андрія як автора? Обкрадаєш його? Ти ще не наївся його праці? Не за великий кусок горло полізе тобі? Про дітей залишим і навколо всіх обмазуєш паскудством. І що він відповів? Ти мені нічого, ти мені вініл хотів подарувати за іск. Він сказав, заберіть іск. Я вам вініл подарую, він мені. Та я ще куплю Дмитрові. Це в тебе вже деменція почалася, я бачу, з жадності, мабуть. Збирайте усю голоту і вважай, бо як з'їдять, бо з'їдять, як обдуриш. Так, чекай, бо вискочило щось тут. Тут було треба. Так. Ти напечатав Андрію 75 тисяч штук дисків. І все мало. На ЖВЛ захотів. Що попав на передачу? Він так хотів на передачу, просто не було ради. А він поставив мову. Попав з дурною заявою, де сам себе викрив з головою. Мільйони гривень таки є на рахунках Андрія. Угу. Молодець. Як колотися, то колотися. Чому і лечиться? Вау. Угу. Він нічого не відповів? Абсолютно. А ні, відповів. Потім йде. Ольга Михайлівна, добре утро. Я не знаю, наскільки ви проінформовані. Ну, по що там Світлані і то, Кузьма, сума порядка мільйона. А це є десь. Десь є, сховано. Ага. Часть денег виплачена, білі переводи на її часний счет, а часть денег ми готові заплатити в будь-який момент, як тільки будуть підписані передоставлення соцвіші. Тобто ці гроші заховані? Ніхто. Але дивіться далі, видно, йому дали по шапці і пише. Ольга Михайловна, добрий вечір, у мене з вами нет общих дел і вопросов. Всі документи ми предоставим слідствію. В дальнейшем всі разногласия двух компаній правовладателей будуть рішені в суді. А далі без камер. Можна? Далі без камер, друзі. Дайте без камер. Далі буде без цензури, буде ще гарячіше. Ольга Михайлівна, ні, я просто відповіла, бо це вже на серйозно не виходить, на смішно теж. Ну, давайте ми зробимо так. Я буду знати усю інформацію, будемо стежити за цією історією. Це ми не востаннє зустрічаємося з Ольгою Михайлівною. Як закінчиться ця історія, кому будуть належати ці права, і чи нарешті отримає родина Андрія? Мільйони. Які той обіцяє? Мільйони, то давай мільйони. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, що ви думаєте. Та, що ви думаєте? Що ви думаєте про цю ситуацію? На чию сторону станете ви? Ага. І що ще сказати? Ну, будемо читати ваші коментарі. І мене звуть Ростислав Калацинський. Я без камер не працюю.